Людей на автограф-сесію мало прийти кілька десятків, а прийшло кілька сотень. Сергій Жадан приїхав у Тернопіль зі своїм гуртом, аби зустрітися з фанатами, зіграти кілька пісень та зібрати гроші на Збройні сили України. Я прийшла сьогодні з головною фанаткою Жадана. Вона має дещо цікаве. Я маю його татуювання, я хочу йому його показати. Татуювання в такому місці, може, ви ще й нам покажете, ні? Ось тут воно. Це буде сюрпризом, трошки 18+. Бо ми його любимо. Так. Дуже? Дуже. Він, в принципі, завжди був таким проукраїнським, як мені здається. Як мінімум те, що він співав українською. Бо співати українською – це такий трошки феномен в Україні чомусь. Тому я вважаю, що він добре все показує. Я думаю, його творчість взагалі дуже важлива, тому що вона популяризує нашу сучасну українську культуру, музику. І писемність – це взагалі дуже важливо для нас і для всього світу. Дуже приємно, тут скільки молоді, мабуть, 98%. Ну, я внутрішньо переміщена особа і от скористалась можливістю побувати на зустрічі. Запорізька область, Токмак, ми під окупацією. Письменник разом зі своїм гуртом «Жадан та собаки» подорожує містами України у рамках січневого туру. Під час концертів збирають гроші на ЗСУ, а також проводять автограф-сесії. У Тернополі на зустріч з автором прийшло майже 400 фанатів. Я так розумію, що на концерт ввечері ніхто не прийде, так? Та ще хочеться вас всіх привітати з Днем Соборності нашої України. Ми зі Славою планували наші автограф-сесії, такі невеличкі камерні заходи для кількох десятків людей, яким дуже важливо вдома мати автографи. Та без можливості послухати улюблену поезію та отримати автограф Сергій Жадан не залишив нікого. Хай наша віра буде ламана, як ключиця, але так чи інакше, інший нас не навчив. В місті тепер стільки радості і тривоги. В місті добре працюють давні порядки. Іде цар зі сходу, питає всіх дороги. Іде, топче сніги, співає колядки.